Це Серега. За ВДВ! Найсуворіший ВДВшник Дніпропетровська. Побитий повністю. Серега впевнений, саме армія зробила з нього справжнього чоловіка. Якщо я туди йшов телям, тупорилим, то туди я вернувся чоловіком, який вже розуміє в житті багато чого. Головне, що зрозумів Серега в армії. Не хочеш робити сам, є слух, який за тебе це зробить. Тож роботу знайшов собі відповідно. Какого х**я він там робить? Я прораб. Самий настоящий чистий води прораб. Ні, ну ти їхав на роботу, без шуруповерта. Чим ти збирався короба крутити? Я не розумію. Зараз привезу. Бери отвертку, щоб я бачив, і п***ю отверткою. У мене працюють такі самі басяки, як і я. Для нас пішов х**, як здрасте. І не бухайте, ні х**а. Так я не пив. Під пива, що я не бачу. Так а хто п'є, не був. Це до нас ще було. До вас. Навіть зустрівши своє кохання, Віту, Серега поводився як останній шибеник. Первое, что он сделал, он достал с кармана зажигалку, так вот подпалил ее, говорит, ну, девочка, дай я посмотрю на тебя. И меня это так зацепило. Иногда я был хамом, иногда я был нежным таким романтиком, можно сказать. Он мог среди ночи взять, приехать, целая коляска мотоцикла в цветах. Там мотоцикл там украл у одного мужика пьяного. Катался на нем, катался, потом заехали в палисадник, ну, немного был выпивший. Я побачив, що там цвіти ростуть. Я думаю, все одно вже забор поламали, полісадник заїхали вже. Ну, вирішив заодно і цвітів нарвати. За 10 років подружнього життя Серега двічі ставав батьком. Але своїх босяцьких звичок так і не позбувся. Щоб хорошо погуляти, треба вначале у кого-то щось віджати. Наприклад, з якоїсь машини хорошої титани зняти. Через такі витівки Серега не раз втрапляв у халепу. Весь покоцаний, побитий, в шрамах зуб винесли. Когда нам было по 15 лет, это было смешно, это было прикольно. А когда ты уже понимаешь, что человек, ему 30 лет, он до сих пор в образе плохого мальчика, это ужасно. Ты сегодня был должен ковры мыть? Ты пообещал? Як ти з мною розмовляєш, я не зрозумів. Від, щоб вся країна думала, що я лох. Ну так а ти ж пообіцяв, що ти будеш мити. Я хазяїн свого слова, я його дав, я його і забрав. Пункт номер один. Муж завжди прав, це раз. Пункт номер два. Якщо муж не прав, то дивись пункт номер один. Третій пункт. Ніколи не давай слабінку. Бо будеш мити всю життя потім. З таким чоловіком Віті доводиться все робити самі. І в саду поратися, і в двоповерховому будинку хазяйнувати. Замість допомогти чимось, Серега лише насміхається з дружини. Це ж будуть жаліти її, казати, ой, яка ж вона бідненька, з тряпкою, це ж тиранюга стоїть над нею. Мені обідно, що він не цінить того, що я роблю. Аби почути від чоловіка лагідне слово, Віта готова півдня прийти на кухні. Приготовила йому його же любимий борщ, купила йому любиме пиво. Тобто я його жду. Він мені може позвонити. Я задержуюсь. Или... Ти знаєш, у мене сьогодні багато роботи, я не приїду. Не важно, чим я там займався. Или фізичним трудом, или моральним, или просто я взагалі десь там пиво пропив цілий день в парку. Я був на роботі. Я вообще не можу понять, ось, если честно, яким х**ом я думав вообще, коли я женився. Своїм, наверное. Ні. Вообще нічим не думав. От я зараз розумію, ще жениться в 21 год, ну це не буде. В душі Серега досі холостяк, в житті якого немає місця навіть власним дітям. Мені не треба, щоб я з дітьми робив домашні завдання. Мені не треба, щоб я утром в школу їх забирав. Мені цього не треба. Тож Віта змушена сама виховувати дітей. З першокласником Богданом проблем найбільше. Я такий же самий, як мій папа. Тільки це секрет. Богдан – це оторви і викинь. Я кожну неділю в школі. Ми чинимо в класі. И часы, и стулья, учителей потом приводим в порядок, потому что они корвалол пьют литрами. Умничка, он молодец.
Він красавчик. Якщо хуліганські замашки сина Серьозі до вподоби, то на 10-річну Яну татові геть начхати. Папа, я його плохо знаю, тому що він вдома, він не часто буває. Він то на роботі, то з друзями, то на роботі, то з друзями. Я взагалі не можу зрозуміти, хто придумав цей міф, от этот. Мужик должен воспитувати дітей. Дітям дав життя. Я вважаю, що чим сміх я їм поміг. Он наскільки став чорствим по отношению ко мне, по отношению к детям, если на себя я могу это одеяло одеть и носить, то по отношению к детям мне обидно, мне жалко. Богдан! Что? Ты, оглушенный или что? Шкурки свои собрала и на улицу бегом. Он обижает тех людей, которых любит. Когда у меня будут дети, я хочу им сделать, чтобы у них была получше жизнь, чем у меня. Та яким би поганим не був Серега батьком і чоловіком. Я его люблю. Я за него жизнь отдам, если это потребуется. Я просто верю в то, что я до него достучусь. Я хочу, чтобы он понял, семья у него должна быть на первом месте. От тільки Серега змінюватися не збирається. Мені мій образ життя подобається. Я буду гнути свою лінію до побідного. Мене ніхто не перебудить в обратному. Мені приходить смс. Шановна Віта, потяг на омріяний відпочинок відправляється о 19:29. Зараз? А так а як? Я була просто в шокі. Сережа! Да. Бежи сюда, я уезжаю. Так что мне бить? Ты все равно через калитку же выходишь. Сереж, у меня час до отправки. Так что, мне супружеский долг выполнить? Я же ты казал, что сегодня что-то хорошее случится. С папой будет в доме ад. Здрасте. Здрасте. Посевать можно? Нужно. Пожалуйста, 13 место. Ну, меня посадил, все, зая, хорошо тебе отдохнуть. До свидос. Ну, тебе все было нормально. Все, отмахался. Он даже не остался дожидаться, пока поезд уедет. Да хуя вот эта лирика. Життя в Дніпропетровську вже кипить, а Серега досі спить. Це у баб є правила, там утром став і погнав. Мені таке не треба, мені таке не устраює. Я віддихаю. Я проснувся за того, що мені хтось позвонив. Таке настроєння було, ну на хі. На хі взялись взагалі на мою голову. Ускоряйся как-то! Пау! Я на солнышке сижу. Шо, привет, пацани. Чи не свя, шо ви курите, сидите, ні? Тільки присіли. Я хуй, ну ви за неділю реально ні не зробили. Стоїте так, а що, так а гроші ніхто не дає, я так. Надо делать, чтобы гроші були, ебаный свет. Ну, сделайте объем який-нибудь. Собрати нахуй, ми вправи сьогодні не зробили. То у вас гіпсокартона нема, то ще якось хуй нема. Та у вас вічно, то футболка коротка, то бумаги немає. Делайте те, що я сказав, а не то, що вам хочеться. Ну так і работаємо. Забай нема. Все, ладно, я погнав. Давай. Здавши вказівки на роботі, татко взявся командувати вдома. Яна! Давай, рибка, вставай. Вставай, треба порядки наводити. Що делать? Давай, ну що делать? Мить посуду треба, пакет мусорний треба вставити. Богдан! Помогай, я не мить посуду, витирати посуду. Це несправедливо. Это все делает только мама. Ну так і що мама? Мама, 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 зарядили, мама. Я що, мама или що? Доця, що случилось?
Чего? Что ты расстроилась? Скажи мне, пожалуйста. Что папа сказал посуду помыть? Нет. А из-за чего? Мы есть хотим. Нам же не умирать с голоду. Забув. Добре, хоч рецепт своєї улюбленої окрошки Сергій завжди пам'ятає. Керабора, нарубав і все. Рецепт дуже простий, для ледачі. Нарізав всякий і накидав туди, залив її. І вперед. Класа туди, припаса всякого. Зараз який коктейль буде, так? І? Сметану. Там така термоядерна смесь, я не знаю, як в Чорнобильському реакторі. Воно це все буде такі мегаватти видавати, я не знаю. Чик-чик-чик. Красота. Невкусная у папы окрошка была. Несколько ложек при папе съела, чтобы его не обидеть папу. А Богданові, схоже, і однієї ложки вистачило. Я не захотіла їсти. Фу. Тарілку взяв, ложку взяв і шмаліш. Серега, ти спершу сам скуштуй. Ой, фу, як воно воняло. Ай, я чуть не блеванув. Це їда для свиней, дітонь. Якщо б свині його їли, стидно було б їм в глаза дивитися. А я дітей заставляв їсти. Доця, внеси все собаки висип. Ага, чай зробити. Потім будемо чаювати. Як добре, що відпочинок мамі організовує не Серега, а хата на тата. На Віту чекає незабутня відпустка в омріяній сонячній Одесі. Здесь сама обстановка располагає для того, щоб віддихнути. І просто зараз Віта отримає стільки чоловічої уваги, скільки не мала за все подружнє життя. Здравствуйте. Ми раді привітати вас в нашому місті. Желаю вам прекрасно провести час в президентському номері і почувствовати себе першою леді нашої країни. Ой, спасибо большое. Пожалуйста. Я не привыкла к такому количеству внимания. Я себя чувствовала как, я не знаю, телезвезда. При вот этом виде все вообще потеряла дар речи. Я вообще не понимала, как мне реагировать на это все. Я в шоке. Схоже, сьогодні відпочиватиме не лише мама. Серёж! Привет! Ты орёшь? Приїхали мої дружбани. Вони банда. Це якби ти сказала їм піти украсти метал, десь вони пішли, я говорю, вони 100 кілограм би за час би намолотили. Погнали, тема є. Тема? Так. Да. Пограємо мужські ігри. Серега, які ще ігри? На тобі ж хата, діти! Ну і що? Друзі, це теж святе. Яна, я зараз їжу там по ділам, вдома будьте, нікуди з двора не виходіть, хорошо? Хорошо. Папа, нам скучно. Я думаю, мы вылечим эту болезнь легко. Надо позаметать, на балконе полы помыть, и в спальне полы помыть, и на кухне полы помыть. Я через часа два буду. Сейчас отдохнем, будет бомба. Да, огонь! Папа пошел погулять, и мы тоже имеем право погулять с своими друзьями. Да, заходи. Пришел Витаник. Потом еще пришла Кристина. Потом пришел Олег. И Владик, и Вова. И все ж голодные. Мы решили сделать пиццу. Налили Али. Мы туда кинули яйцо. Ой, ой. Яна, что ты наделала? И мы его быстро перемешиваем, пока оно не жарилось. Муки добавили туда. И это все размешиваем. Крабовые палочки брали. Укроп мы брали.
классная пицца. Вау! Так, ложи на стол, все будем резать. Так. Вкусновато, но маловато. Это мое! Я не. Ты свое съел уже все. Что, не дай? Яна! Доки діти воюють за останні шматки піци, Серега теж збирається повоювати. Пінбол – це найкраще місце моє. Я тут себе чувствую, як риба в воді. Стріляйте, кого хочете, але желательно тільки з команди суперників. Ребят, я предполагаю, що грати будемо не просто так. Ми грали по-мужськи. Проігравши носять побідителі на плечах. Говно вопрос. Та я знав, що я виграю. Подиви, ну у них на лицах у всіх трьох було написано, що вони. А ми бойці. Серега, а що сталося? Команда подобралася в мене. Гамно, я тобі сразу говорю. Це було фіаско. Що там базарить? Це було фіаско чистої води. Я не думав, що вони нас порвуть, як тузик грелку. Після невдалого бою татко вирішив позализувати рани. А от у дітей бій тільки починається. Ми пішли грати в війну з кисмальчиками. Ми бісились, поротивали воду. После этого мы пошли рисовать на стенах. А мамі неабияк пощастило. Зі справжнім морським вовком Віті пригод не уникнути. Ви готові стати морячкою? Відмовитися нехорошо було. А що треба робити? Ваші ручки. Пожалуйста. І довіритися мені. Заходимо. Коли ми піднялися на корабль, вийшли ми на палубу, а там... Мы с ними танцевали. Мне было очень весело. Прошу вас посвятить вас морячке под кодовым названием Соня. И будете вы теперь таких, что не говори, а будете Соня. Хорошо, я согласна. Меня одели тельняшку, одели красивую кепку. Я вас поздравляю. Опа! Поки маму розважає цілий натовп моряків, у Дніпропетровську Яна вигадує нові розваги для своїх друзів. Ми пішли відпрошувати всіх дітей к нам на спальну вечеринку. Оксана, можна нікого на сьогодні переночує? А папа в курсі? Так. Да. Ну, тоді хорошо. Це класно. У нас были 4 человека. Как раз кровати хватило на всех. Мальчики, идите, мойте ноги в умывальнике. Все, спим. Куди не кинь свій взор, везде валялися тіла якісь. Що мені з ними робити з усіма? У мене двоє дітей, я ні з ними зробити не можу. Ну пи***ць, на***. У мене нема слов, серйозно. Мені реально нема де спати. Просто тупо, хоч лягай на полу. Ну я серйозно, я в шокі. У мене немає емоцій. Просто, ну я просто, я х***ший. Короче, відчуття були дуже плохі. Яйця оці на полу, все липне, штин стоїть такий.
Ще цей графік, ну, в добавку, це знаєш, як контрольний в голову. Графік мами. Ой. Сніданок спективний. Мафіни з ажиною, чай. Що це таке мафіни? Я навіть не можу представити на секундочку, що це таке. Що таке мафіни, що таке ажина? Я не знаю, що це таке, просто не знаю. Я реально розумію, що я ніхто не розумію. От. Законсервувати варення. Я повністю. Завантажити прання, помити собаку, витерти пил, пропилососити, помити підлогу. Та взагалі, після проєкту всі папи ну, адекватні остаються, або некоторі їх уноси. От це дійсно вже тупо розумієш, що ну все. Всього до а ти один. За графіком мами вже час снідати, але готувати на всю дітвору татко не збирається. Ви до сих пор ще здесь, давайте, розбігайтесь. У мене роботи, он по графіку мами треба все зробити. Давайте, розбігайтесь, тому що я не встигаю вже. Переночували і все, вон Бог, вон порог, пішли нахід, додому бігом всі місці. Все, спасибо за бардак. Спекти мафіни з ажиною і чаю. Що таке мафіни з ажиною? Мафіни – це такі кекси. Як можна назвати кекси мафінами, це треба бути простим за вираження. Так, торт, ні. Апельсиновые. О, мафіни. 150 грамм сахара, 24 ванильного сахара, 2 челе розрішителя или 1 челе з сіллю. А челе – це чайна ложка. Приготовлення з апельсином. Я вам скажу, ребята, одне. В кулінарії я повний Альоша. А? Серйозно, повний Алексей. Добрий день, товариш хазяїн. Вітьок, ти чого припхався? Думав, пиво підемо поп'єм. Вибач, але пива не буде. Жаль. Зате вперше в житті скуштуєш мафіни від Серьоги. От і чудненько. Коли ти вже мене будеш угощадними? Ну, подлес. У мене ще роботи не початий край. Добавить муку в розрихлитель. Що таке розрихлитель? Розпушитель. Що? А, Розрихлитель чи розпушитель? Розпушувач. О, значить розпушитель. А скільки розпушителя там? Не написано. Так сипче, чим більше воно буде пушнастіє, блин. Розрихлитель, пупу, розрихлив це все діло, поняли? Як крот понаривав. Бігом це все в формочки силиконові. Блін, а тесто таке воздушне вийшло? Вообще, да? Сам би їв. Поджигай духовку. Духовку поджигай, а не жрёшь, блин. Шутки-шутки, а зміни мене в желудки. Жрать хоца. Я не знаю, я б коня сирого б з'їв, я б йому хребет перекусив би так. Я б його їв би як, не знаю, як сардельку. Я говорю, голодний. Голодний, голодний. Вітя, а як її підпалювати, пам'ятаєш? Та ні, а як підпалювати? Вітка ж показувала. Ну так як я розтеряний пареньок і не зовсім собраний, не зовсім організаційний, я забув, як вона підпалюється, серйозно. Газ, відкривай. Чого одразу газ відкривай? Тому що спічка швидко згорає. Почекай. Все, виключай. А я ж говорив, дуже швидко спічка згорає. А ти мені не вірив. Подожди, давай бумажку. Все, пхни тепер туди. И туда пхни, и отрывай, отрывай, отрывай. И туда пхни, туда пхни. Все, туда не надо подходить. Все. Та не туши, жду ту. Та руки! Хлопці могли б ще довго гратися з плитою, якби Серега не прозрів. Валера, подожди, знаешь что? Что? Я вспомнил. Я вспомнил, что цю кнопочку нажимать надо.
Я її запалив, слава Ісусу Христу і всім святим, які присутствували при цьому мероприятті. Дивись! Куди? Ти нормальний. Гори воно синім пламенем, да? Запхнувши мафіни в духовку, татко взявся запихати в пральну машинку брудний одяг. Ногою та затолкаючи. І, схоже, перестарався. Держи його, він там якось закрив там чи що ми. Стірка була с**а весела. Особливо, коли стиральна машинка почала танцювати по хаті. Держите мене двоє. А я тебе говорив, много напхнув від этого. Перегруз був, реальний перегруз. В тебе 8 кілограм би затулили, тобі в рот би запхнули і сказали, перелетіли пайо, це все. Тобі б не важко було. Поки татко пильнував пральну машинку, мафіни... Дивись, що не робиться, кажу. Що, вилазе все, що? Витягую його сюди, назад в тарілку його. Та яку тарілку, Вітя, що ти прикалуєшся? Воно он по... Важке? Перчатки є. Де? Де? В магазині. Вітя задовбав мене. Давай, ложкою надгрібай його. Та зачем його нагрібати, хай лише повитікати дай все. Закривай. Перехрести його. Не встиг Серега помити посуд, як мафіни вже спеклися. Дядя, витягуй. Достану. Я серйозно говорю, я стільки ожогу в житті не отримав. Ручки чувствительно потеряли. Не буде ще мені жінку обняти. Я вважаю, що я молодець. Ось які вийшли, дивись. А то. Диви. Серега, а ожина де? Ожину дай нам. Та ось що, зараз буде ожина, диви яка. А ти впевнений, що це не вишня? Да, я зробив мафіни з ожиною. А хто мені докаже обратно, що то не ожина? Добре, не гарячкуй. Ожина так ожина. Головне, щоб смачно було. Вкусно було, вкусно. Бери, дітки, угощайте. Напхавши пузо мафінами, Вітьок відкланявся. Давай, пока, держи краба. Удачі тобі. Давай. Удача таткові неабияк знадобиться, адже зараз він вперше в житті готуватиме яблучне варення. Мені треба було нарвати яблук. А в кого ж рвати, як не в сусідів? Тетюаль! Я зайшов, погукав, нікого немає. Я подумав, може вони сплять. Думаю, не буду тривожити їхній сон. Я лише вилізу, бистренько нарву. Що, треба варення? Значить, треба. Що робити? Смисл в тому, що варення буде сварене з п***жених яблук. Вообще нічого зазорного я тут не бачу. Я серед білого дня не такі речі уносив. Папа, ти яблуки варуєш? Да, Богдан. Богдане, ти куди? Невже рідного батька здаси? Мій папа варував у нашого сусіда, так і що сусід мій друг. Ти воруєш? Син вообще это предатель чистой воды. Это вкидняк на вкидняку. Это косяк на косяку. Олег, виграю денег, таку поляну поставлю, що. Будем пить. А будем пить, обостись хоч в сапоги. Він сказав, ну нормально, давай літр пива і все буде на мазі. Сусід-то у нас такий, добрий. Яблука нарвати кожен може, а рецепт варення знаєш?
Нашаткував цих яблук, накидав, сахаром засипав, включив комфорку, газа дав під зав'язку. Все. Якщо ти так легко з варенням упорався, то може і банки простерилізуєш на раз? Не треба ніяких приспособ. Береш на носик чайника, ну що, відкуди пар йде, надіваєш банку. Дивись. Пожалуйста, тобі. Автоматическая стерилизация идет. Что это она стрельнула? Сильно пара много. Пар собирается в банке, понял? И банка улетает, ее надо придерживать. Детей надо палкой надо лупить, чтобы они гоняли. Пока я придерживал банку, полотенце загорелось. А поки тушив те полотенце, попала банка. Та й... Все, хорош, це простерилізувалося. Оце вже точно все. Ой, щоб мене таким варенням жінка нагодувала, я б сразу прозвівся на столичний день. Ой, короче, получилось вообще с этим вареньем. Переходим к самой главной части этой глупой затеи. Последний бой, он трудный самый. Контрольная обжимка пошла. Закатал, вроде все нормально, все нормальды. Что нормально? Ты выглядела, что должна вот так телепаться. Вона зараз, дивись, вона ж должна устойчиво стоять, а це що таке? Я їх скотчем перетягнув, ну, щоб до утра простояли. Може, лише отак. Отак вона буде держати. Тікай, синок. Я отак поставлю. Я так поставлю, щоб на кухню ночі ніхто не ходив. Не валяшка. Папа, сейчас упадет. Не, сейчас в рифму хотелось сказать. Хотелось в рифму тебе сказать. Ты еще молодый. Думаю, ну все. Короче, труба цьому варенню однозначно. Зрозумівши, що варення не простоїть і до ранку, Серега вирішив подати його замість обіду. На, бери, кушай. Такого бенкету в дітей ще не було. Серега навіть не думав відпочивати. Ще 2 години тому ти мав собаку викупати. Іди, дівчинка. Іди, моя хороша. Іди, іди сюди, іди. Водичкою намочив, шампунь і полірнув її, розчухмарив. Взяв мочалку, помив їй спину, все як положено. Кіхтики давай. Взяв ножниці, пообрізав їй кіхті. Взяв щотку, ту, що колеса на машині мить. Вона спеціально вигнута так під диски. Я її почистив зубки. Красавела. Собачка зараз уже ніхі у неї отбоя немає. У мене вже всі кабелі пособиралися за двором дам. Поки Мальвіна обирає собі кавалера, у татка вибору немає. Час бур'ян полоти. Повір мені, якби було 2 варіанти, йти і рвати бур'ян або ні, от як ти думаєш, що б я вибрав? Ось 2. Ні. Ти вибрав ні. Ні би я вибрав. Я в школі, як на отработку ходив, я завжди ламав сапку, щоб ніхто не робив. Ну, така хіна не прокатує, так? Да? Доки Серега гне спину. Я віддихаю. Це такий адреналін, це такий кайф, коли ти їдеш, от ці волни. Було взагалі обалденно. Віта хвилі розганяє, а хата на тата Серегу ганяє. У мене 8 потоп зігнало.
язик висів, як у собаки. Красоту навів таку неописуємо, я кажу, навіть собаки стесняються там ходити. Ну, їм реально впадло портить таку красиву територію. Серега, таку ж красу треба ще й в хаті зробити. Я реально вам скажу, ребята, всім, хто буде участвувати в цій передачі, мить вам прийдеться до хіба і всього. Я серйозно говорю. Мужики, не ведіться. А після таких поніжень ніякої бабла не хочеться. Єдине, що ви не виспіватимете мить, так це свої ноги і свою спину, бо время у вас реально не буде. Ой, вже сіря, сіря. Знав би ти, що таке буде з тобою, ти б, наверно, маленьким не застрелився. Даже в армії хі з ним там заставляєте мить там курилку, битовку. Ну ти там можеш відпетляти. А тут ну, дають мить і все. От ти хоч то там, то сям, то туди, то сюди, воно один хі треба мить. Ну от це взагалі сотреть не можу. Оцей перший день по графіку мами для мене був до такої степені тяжелий. Нічого, якщо я лежа буду це робити. Годі скиглити! Давай графік закінчуй! Тайм-аут. З мене досить. Я безсилен просто. Реально, в мене все болить, все болить. Я навіть на роботі так в мене все не болить. Мені реально оце важко робити. Оце важко робити. Рачки повзати, мити. Там. Мені оце важко. Знаєш, як казали в нас в армії, якщо не доходить через мозг, обов'язково дойде через руки і ноги. От мені потихонечку починає доходити. От скільки я живу на білому світі, я ні єдиного дня не задумався, що для жінки там зварити, пожрати, що для жінки там помити, постирати, стати до дітей, які там хникають. Жінкам треба ставити пам'ятники 100%. Я просто сьогодні якби ну прочувствував це на собі. Подужати жіночу роботу ВДВшник не зміг. Вечерю не приготував, білизну не попрасував та ще й з прибиранням не закінчив. Тож вже зранку Серега поплатиться за невиконаний графік. Сьогодні день ВДВ. Десантники вже підтягуються на набережну. Всі, крім Серьоги, бо в нього штрафне завдання. Я проснувся від того, що стоїть якась приємна в внешності баришня. Здравствуйте. Мені нужен Сергій Хвостунов. Я. Могу я зайти? Конечно. Спасибо. Меня зовут Анна. Я являюсь сотрудником агентства «Муж на час». Сегодня вы будете нашим сотрудником. Господиня з тебе нікудишня, може ти бодай господар правний? У мене руки далеко не ж ростуть. Ну, я робити ні не хочу. От саме за це ти сьогодні й поплатися. Ой, такий світлий день був. Хапай валізу з інструментами і вперед! Перша клієнтка вже чекає. Ізначально я чуть-чуть мандражував. Чуть-чуть отак. Добрий день. А я... Тут з порога отакі... дві полусфери. Я не можу. В общем, підкатило отут. Отут стояло. Ви заказували мужа на час, от у нього приїхав, я в вашому розпорядженні. Вот это надо помыть. Пожалуйста, аккуратно. Да.
Каждый лепесточек отдельно. Каждый лепесточек, у меня руки нежные, так что все будет хорошо. Да вы что? А да. Вы бы решили одной тряпочкой все лепесточки протереть? Я хочу вначале, ну, снять грубую очистку сделать. Когда она была рядом, то тут я помню только вот эти два овала. Два больших овала. Я думаю, все будет супер, все будет отлично. Я вообще профи в этих делах. Спасибо. Пожалуйста. И вам спасибо. Вот эта работа, я ее делал именно как-то на легком дыхании. Мужчина, они же как эти, как бабуины. Что-то побачило все, и оно уже не бачит перед собой ничего. Что там, тре, маже, там, все. Счастливый. Я люстру помил. Спасибо вам, было приятно с вами поработать. Очень приятно. Все, спасибо. Після такої клієнтки до наступної Серега летить, мов на крила. Заскакую я в під'їзд, фурх, шурх, піднімаюсь на второй этаж. Добрий день. Добрий день. Не може один снаряд в одну воронку попадати. Знаєш, у мене плохо проходить. Ага. Які у бабушки проблеми? Забились труби. Кажи, я не пробиваю. Да, все запущено. Весь косой канализации, это вообще подстава чистой воды. Який штин тут, конечно, если вы понимали, хоть на секундочку. Глаза выедаю, елки-палки. Бабушка старенька, надо помогти, ну а что делать? Сделал все то, что было в моих силах. Все, пользуйтесь на здоровье. Забиваться уже не будет, 100%. Спасибо вам. Валентину Павлівну татко задовольнив. Лишилася остання клієнтка. Здрасте. Здравствуйте. А у меня тут заказик. Встречай мене приятной внешности девушка. В легеньком сарафанчике. Это очень хорошо. И говорит, у нас сломані дверки. Вот такой вот есть шкаф. Угу. Я ж понимаю, что мужа немає. Это нормальная штатная ситуация. Мужа немає, сломані дверки. Можно с ним что-то сделать? Да, я думаю, да. Позакручивал шуруп. Видите? И она сразу поняла, что я именно мужик. Блин, ну что, все? Нет, еще давайте мы что-нибудь повесим. Пошлите, еще повесим. Здравствуйте. А потом, когда я зашел в другую комнату, и там муж сидел с трубочкой на диване такой. Что, шкафчики сделали или что? Да. Офигеть. Я считаю, что он не мужик, пантер. Можно было бы самому справиться, я думаю, ничего с ним не случилось. Но мне кажется, мужу надо тоже поучаствовать в такой передаче. Да не. Жені было приятнее, если бы это сделал он. Серега, невже до Петров? А ще три дні тому ти сам таким був. Знаєш, як у того кота, який на сера, його так носом втопчуть, так мачують. От нельзя так делать, нельзя так делать. От і мене сьогодні як кота взяли і товкли по цим всім вопросам, що нельзя так делать. Ну, жені, надо ж помогти, надо ж там якось час обов'язаності взяти на себе. Нарешті татко це зрозумів, тож штрафне завдання відпрацював. Та головна боротьба ще попереду. Просто зараз Серега отримає обов'язкові завдання. Почувствую самі хіпи, серйозно говорю. Тому що перший конверт, коли мені оцей дали, я теж не сильно був довольний. Зараз буде та ж сама хіпня. Дочечка, читай, це для тебе. Влаштувати доньку модельне агентство. Ось це от я хочу. Клас. Я коли виросту, хочу стати моделлю. Я не могу понять степень тут моего участия вообще. Папа должен в ее жизни принимать участие. Я у папы всегда была любимой дочкой. Это было постоянное сюсюканье. Мне мой папа купил первый лифчик. Віта понад усе мріє, аби Сергій став таким же турботливым батьком для Яни. Я, если честно, ну, оп***тошений. Організувати на районі дитячу команду з мініфутболу. Я продовжую. Найзаповітніша мрія Богданчика – стати справжнім футболістом.
От тільки Серега постійно футболить сина. Папа, а? Давай підемо грати в футбол. Я не хочу. У нас папа сам ездит на футбол. И он, если бы брал ребенка с собой и показывал ему, как они играют, ну, для ребенка это интересно. Тепер же Серега не відкрутиться, адже має зібрати для сина команду і провести товариський матч. Ой-ой-ой-ой-ой. Що делать, що делать, що делать? Третє завдання не менш важливе, адже татко має здійснити мамину мрію. Я очень хочу, чтобы у меня было свое дело. Вже 10 років Серега тримає Віту вдома. Тож її єдина розрада – створення прикрас своїми руками. Я очень люблю этим заниматься. Мне это очень нравится. Тепер татко має зробити мамине захоплення прибутковим, придумавши, як продати вироби з бісеру. Тут треба давити на жалость лоха. Ну, йде лох з дівкою якоюсь. До девки не обращаться, все равно бабки у него. И давай его там, братан, ну купи, девочки, диви, как красиво, курочка, ням-ням-ням. А останнє завдання для ВДВшника і справжнього хулігана стане найважчим. Пройти курс підвищення кваліфікації по лежанню на дивані з включеним кондиціонером та вимкненим. Ну я з цим справлюся. Пройти курс підвищення рівня культури. Ти знаєш, синок, я тобі так скажу, на дивані лежати теж треба вміти культурно. У мене Сережа – це хам. Хам з великої букви. Я його вдома не можу привчити розмовляти по-другому. А що таке культура? Культура – це як треба вести себе, бути джентльменом, говорити приємно. Я сама культурность. Здрасте, извините, пожалуйста, подвиньтесь. Как пройти в библиотеку? Сразу надо идти на экзамен. Кто меня будет проверять, мне интересно? Ну. Кто-кто? Справжня людина скеля. Я работаю профессиональным телохранителем. Вы всегда носите с собой оружие? Только находясь дома, я без оружия. Зразковый семьянин. Во время нашего с тобой брака у тебя был секс с другой женщиной? Мой ответ – нет. Відвертий, непохитний. Ви стали самим чесним чоловіком в Україні. І взірець для мільйонів – Давид Джеджелава. Добрий день. Здрасте, це давайте познайомимось. Давид. Здрасте. Ти що? Після детектора лжи? Я Давида дуже сильно вважаю. Вот это мужик. Ну, реально, ну, пример для подражания. Гусиная кожа, блин. С этого момента я буду являться твоим экспертом. Я ему должен был показать то, что должен быть мужчина галантен. Мужчина должен относиться к женщине как к богине. Перевиховання татка почнеться просто зараз. У тебя первое такое испытание в твой праздник. К ее приезду, чтобы ты нашел именно стих и выучил. И выучил. Цель ясна, не вижу препятствий. Выполняем? Да. Щоб виконання завдань пішло як по маслу, Серега вирішив підняти бойовий дух. З праздником, пацани! Так, слава ВДВ! Слава ВДВ! Представ, ти приходиш на день ВДВ, все нормально, ровно, за тобою бігають там пацани з камерами, всі знімають. Пацани думають, що х**ня. Пацани, ви, я, короче, знімаюсь в передачі «Хата на тата». Це реально. Ну, не кожен день вони таке наблюдають. Понятно, що в них ржач. Ну, га-га-га, ти що, так, а що, ти справляєшся? Звісно. Я все роблю, ну, все рівно. Вони не можуть мене достати нічим. Вони не можуть зацепити мене за живе.
Реально, у меня все болит, все болит. Я даже на работе так у меня все не болит. Серега, а чего ж тоді нюні розпускав? Плакав. Це була скупа мужська сльоза, не треба плакатися. Це була, Я реально, пацани, відповідаю, я отак лежав на кухні, отак. І отак мив поли. Відповідаю, отак. Доки Серега ділиться з друзями, як воно бути господинею, Віта просто зараз відчує себе справжнім ВДВшником. Чувства, шок, страх, радость, адреналін – це все було в одному. И когда я летела, единственное, что я смогла сказать... Ну, это была какая-то эйфория, я по-другому даже сказать не могу. У мамы ноги подкошуются от неповторных відчуттів, а у тата от выпитого. Ой, меня повело, что ли, братан, придержи меня. Держись. Тільки... Шкала от этого напряжения всего градуса начала подниматься. Подошел паренек такой, похлопал, я раз такой, боже, опа. Я же говорил, что я буду следить сюда. Реально стыдно стало. Он забыл, обо всем забыл. Забыл там о заданиях, забыл о детях. Чуть-чуть меняется у тебя программа. Сегодня ты посетишь одно мероприятие. Там немножечко раскроется, кто есть кто. Пригласительный билет, спектакль. Я человек, который постоянно попадает в неприятности. Постоянно, вот всю жизнь. Спектакль по мотивам новеллы Цвейга. Что это такое? Тебе какая разница? Это что-то с цыганами связано. Судя по всему, он никогда в театре не был. Серега, это залет. Ну, я понимаю реально, що в мене є завдання, його треба виповнити. І все, я погнав. Вдягнувши найкраще зі свого гардеробу – чорний низ, білий верх, Серега припхався в театр. Добрий день. Здрастя. Ви к нам? В такому віді прийшли в театр. А я всю життя так ходю. Тобто, якщо б я в костюмі був, да, я б реально чувствував би себе немножко подебі. А так я стою, ну, на шортах, на маечке, там. Что до меня эта тетка накинулась, я вообще понять не могу. Это храм культуры, вы должны соответствовать этому. Давайте я как-то между рядов там спрячусь, а меня никто и бачить не будет. В следующий раз, пожалуйста, будьте повнимательны. Все, хорошо. Ну, человек примет. Дядь, я договорился. Молчи. Все, в следующий раз, пожалуйста, будьте. Это мои сроки. Свет тільки виключився, і я виключився. З ухвалим хропінням та епатажним вбранням Серега таки привернув до себе увагу. Ви бачите на першому ряду жіночі колінця. А сьогодні бачу і чоловічі колінця. Цікаво. Ви, мабуть, перший раз у нас? Так. Да. Перший раз? Так. Да. Давайте познайомимося. Сергій. Михайло. Дуже приємно. Дуже приємно, да. Ви звідки приїхали? Ви там... Я місний. Місний ви? Да. Ух ти! І всі дивляться на тебе, і ти стоїш як этот. Як тополь на плющихі, знаєш. Це ви в проєкті зараз? Так. Да. Да? Ага. Хата на тата. Хата на тата? Так. Да. Я знаю цей проєкт, вона десь, мабуть, поїхала, залишила вас, і вам зараз дуже важко, тому ви роздягнений. Але я вас розумію. Я розумію, чому це було все, ну, в мене культури ноль, розговорної речі ноль, чувств ноль, завдань виконаних ноль. Тобто, куди не кинься, везде не зеро. Мені це треба. Как говорится, пускай этот путь будет долгий, тернистый, трудный. Ну, чем раньше я начну идти, тем быстрее я приду к цели.
З самого ранку татка наче підмінили. Замість пити пиво з друзями, він взявся за обов'язкові завдання. Хто у нас іграть буде в команді? Кого ти предлагаєш? Владіка, Олега, да? Вову. Да. Друзі Богдана, може, і не шаленіють від футболу. Олежка, одягайся. Але хіба Серйозі відмовиш? Я зібрав команду. Без присольника. Хто в шортах драних, хто в штанах обрізаних. Тобто команда дуже оригінально подобралася. Значить, смотрите, пацани. В чому заключається футбол? Футбол – прежде всего дисципліна. Тренер я строгий, предупреждаю сразу. Дисципліна буде железна. Для начала ми робимо маленьку зарядочку. Зараз треба 8 кружків шмальнути вокруг стадіону. Я розумію, що ви вже всі половину в затяжку курите, так що давайте 3 кружка маленьких вокруг мене. Що ви робите? Тяжела ситуація, ти должен сказати. Побігли по кругу, говорю, де моя лазина? Все, давай, молодці. Раз, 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 смотри. Четче шаг. Отмашка рук, подбородочки подняли. Раз, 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 раз. Физуха у нас хромає здорово. Вот это Милевские растут, особенно вот эти последние. Все, встали. Встали, встали, бо ви здохнете сейчас. Серега впевнений, на полі, як і в армії. Запорука успіху – сувора муштра. Я не буду їх тягнути сюсю-мусю-пусю. Ніяких поблажок ні для кого не буде. Ну, быстрее, быстрее, нападающий, ускоряйся. Винось. Быстрее, що це таке? Я не можу поняти. Куди ти пішов? Скажи мені, іди сюди, лодаль. Із папи був тренер никакой. Потому что папа злой и кричит. Скажи мне, что происходит? Ну, что? Футбол – это мужская игра. Это мужский коллектив. Там, где мужский коллектив, не должно быть никакой этой сюсю-мусю-пусю, сыночек. Ты всю жизнь будешь соплю жевать? Я не могу понять. Или что такое? Мне стыдно за такого сына. Пошли, чтобы видели, как ты ноешь. Пошли. Пошли! Извиниться передо мной. А? Извиниться перед тобой? Не проще гімназісти, чим извинения попросити. Поступатися принципами Серега не звик. Тож замість миритися з Богданом, вирішив взятись за Яну. Устроїть доцю модельне агентство. Це не проблема взагалі. Ну, у мене ж дочка ж не сиди, я сам открою. Хорошо, улыбнулись и вернулись назад. Хорошо, да-да-да. Здравствуйте. Здравствуйте. А нам нужно устроить девочку в школу моделей. Ты раньше была на подиуме, выходила ни разу. Очень хочется. Очень хочется. Я давно хочу. Давайте девчонки покажут, да, что мы умеем. Давайте, 3, 4. Шаг. Сделали второй шаг. Поворот. Посмотрели на себя. Ого. Каждый шаг отчеканенный. Ну, не придраться, знаешь. А ну, дочечка, давай сама пройдешь. Опять я со стороны делаю. Поехали. Руку. Вниз смотришь. Смотри на себя. Только на себя. Вниз опять смотришь. С дефиле борода полная, да? У нас завтра показ. До цього іспиту юні моделі готувалися півроку. Аби бути на подіумі не гіршою за інших і таки потрапити в модельну школу, Яна має зробити неможливе. Якщо вам хватить 24 часов, щоб підготуватися... Хватить. Тут треба до самого раннього утра ходить, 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 ходить. Серега, треба не лише дефіле підготувати, а ще й сценічний образ у стилі пінап. Коли я побачив картинки, наглядний примір, я сразу зрозумів, що к чому. Це група комбінація в молодості. Пластинки не вистачало, різноцвітних.
завтра в 12 часов. Завтра в 12 часов. Я надеюсь, ви успієте. Я теж надіюсь. Розуміючи, що завдання не з легких, Хлистунович корнули додому тренуватися. Пошли. У тебя не получается. И ты как на коньках идешь. Как солдат. Так покажи, как мне сделать, я это сделаю. Что мне надо сделать? Улыбку. Я тебе показываю, улыбайся. Вот, иди, ты жизнерадостный человек, ты модель, у тебя бабок много, куча. Иди, улыбайся. Улыбайся, ты идешь счастливая, ты богатейшая, понимаешь? Делай улыбку, что ты, ну, ты... Если ты у нас царевна не смеяна, то тогда просто давай я тебя так, ну, скотчем или чем сделаю, и ты будешь ходить. Это фиаско, завал. Ех, Серега, єдине, що тобі сьогодні вдалося, так це довести сина і доньку до сліз. Я реально не розумію, що делать. Тупо не розумію. Синочок, зач, якщо ми не будемо одною командою, ми нічого не зможемо зробити. Я попросив абсолютно іскрені звинення за те, що я накричав. Нарешті татко першим зробив крок на зустріч дітям. Зараз він готовий довести, що може бути іншим. Тобто я розумів, що якщо б я на неї прикрикнув би або психанув, це все пішло б, ну, в трубу. Руку от эту не оттопирюєш. Так от? Да. От ти її держиш ровно, не прижимай її близько к себе. Іди естественно, легко. Поїхали. Сейчас. Вот сейчас у тебя улыбка замечательная. Я тебе серьезно говорю, доця. Вот сейчас улыбка то, что надо. Он объясняет, помогает уже. Сейчас ты реально делаешь правильно. Я тебе 100% даю. Вот. З татковою підтримкою в Яни нарешті з'явилася надія таки потрапити до модельної школи. Вона пройшлась раз, два, три, я тобі сказав, йолки-палки, ну нормально в неї все виходить. Реально класно. Та чи поставлять Яні таку ж високу оцінку на завтрашньому іспиті? За 2 години у Яни показ. Татко має встигнути підготувати донеці образ у стилі пінап. Рубашка клещата, ну, джинси або юбка. Ну, в будь-якому магазині це продається. Улыбаемся. Это лучше, мне кажется, горошек. Красиво было. Мала довольна. Хоч Серега на подіум не збирається, але теж щепуриться. Не, ну я ж понимаю, на яке мероприятие иду. Ну, если б я прийшов би опять квартирно одітий, в кроссовках, в футболки, в штанах, ну, я б не пройшов фейс-контроль просто. Да, це що, нормально? Нормально. Дети в шоке. То мне уже за папу не будет стыдно. Рубашка такой. На джентльмена папа был похож. Серега, а теперь мерщи робити Яні зачіску. Смотрите, вот здесь локоны, а себе тут начес. Ну, в стиле 60-х. И максимально вжатые сроки, пожалуйста. Ну, считай, супер получилось. Я такой прическа даже не узнал. Все, летим. Хлистунові ще не знають, що показ відбудеться в центрі міста. Викладачі модельної школи оцінюватимуть не лише дефіле, а й те, як дівчата тримаються перед публікою. Срака. Спочатку мені було страшно, але потім мене підтримали папа. Ти улыбайся, як вдома, все. Представ, що це я сижу. Я переживав реально даже не за то, що запишуть или не запишуть. Я переживав, щоб вона пройшла так, як надо, ну, щоб сама там, не дай Бог, там не испугалась, не заплакала. Давайте, дівчинки, починаємо. Починаємо. Умничка, умничка.
Молодец. Я не знаю, скільки ті дівчинки займаються, год-два, може всю життя. Ну, я находила не хуже. Втім, бути чи не бути Яні моделлю, вирішать викладачі модельної школи. Вони пошушукались. Яночка, конечно, очень спешишь на подиум. Как раз страшно. Ну, у меня сердце колотило так, я думал, оно сейчас выпрыгнет. Надо очень работать, очень много работать, но я думаю, что перспектива есть. Поэтому ждем вас на наших занятиях. Взяв її на ручку, так обняв до себе. Я чув, як її серце колотиться, як моє серце колотиться. Ну, це реально приємно. Це... Я за свою дочку гордий. Серега, а щоб і тобою пишалася вся родина? Мусиш якнайшвидше позбутися своїх хуліганських замашок. Давід вже готовий дати татові черговий урок. Здрасте. Привіт. Проходите. Я йому хотів показати, як потрібно жити в сім'ї. Зайчонок. Здравствуйте. Зайчик. Давай я тебе представлю свого нового друга. Його звуть Сергій. Сергій. Катя. Очень приятно. Взаимно. Это Настя. Настенька. Вот я ему предложил вместе приготовить там рыбное блюдо. Я ему и хотел показать, что мужчина должен уметь не только гвоздь забить. Его поддержка и помощь нужна во всем. У меня есть единственная любимая женщина. Это моя жена. Ездит на работу, там по городу человек, который там следит, смотрит, там защищает, все прочее, серьезно. Я зашел в дом. Все, для детей это, ну, такой цирковой клоун. А для жены всегда мягкий, пушистый. Так и у тебя должно быть. Жесткий мужик, спортсмен, боксер, а женой, знаешь, там, сюсю-мусю, посю-сю-сю, делай ей комплименты, там. Все то, что он делает, это не робив я. Каждая женщина очень хочет, и она нуждается в поддержке своего вот мужа. От меня у нее никакой поддержки нету. И потом еще, когда я там, или не приеду там домой, она ложится сама в постель, засыпает после того, что целый день отбатрачила, грубо говоря, и... В общем... Начал меняться просто на глазах. Я ни разу от него не услышал мат. Как я оделся? Я заметил. В прошлый раз, да? Я заметил. Ну, я в восторге в полном. Кайфово быть нормальным человеком без вот этих всех приколов, распальцовок, там, мата, шмата, перемата. И чтобы, когда мы с тобой встретились в 103 года, я увидел за твоей спиной порхающую от счастья твою жену. Натхненний бажанням ощасливити дружину, Серега помчав здійснювати її мрію. Модні прикраси, створені коханою, вигадав і продавати по-модному в інтернет-магазині. Алло, добрий вечір. Мені треба зробити сайт. Ну, мені підходить. Мы можем сегодня встретиться? Да. Все, спасибо. Это должно сработать. Аби прикраси краще продавалися, Серега вирішив записати переконливе звернення до майбутніх покупців. Надо, щоб люди заінтересувалися. Уважаемые... Не, сейчас надо как-то... Они ж еще не клиенты, они только ж смотрят. Кого заинтересует... Я реально упав в ступор.
Я вам говорю. Лёлик. Ли, уважаю мои клиенты. Ну, давай, скажи. Моя ты курочка, моя ты... Браслеты моей жены отличаются от других, что она в них вложивает свою душу, свою любовь. В каждый браслет, в каждое изделие вложена частичка души моей жены. Мужчины, которых нелегкая занесет на этот сайт, не скупитесь, не пожалейте этих денег, сделайте своим любимым приятно. Серега ще б три короба наплів, якби не розробник сайту. Здравствуйте, присаживайтесь. Добрый вечер. Мы тут уже сделали такое как бы видеорекламку. Угу. Тут на флешке есть вся информация. Чтобы вы как специалист это грамотно все разместили, создали сайт. Хорошо, сделаем. Думаю, буде приємно. Сьогодні хлистунові попрацювали на славу. Та розслаблятися не можна. Завтра буде. Це дуже великий день. Ще пак! Серегині босяки мають зіграти свій перший футбольний матч. Хлистунові прямо з ліжка полетіли на пробіжку. Вторій тренуванні треба було вже дати точну установку, настройку на бой, розпасовочку. Так, пацани, сьогодні у нас фінальна тренування, вечором гра. Побіду вириваємо будь-яким способом, зубами, ногами, я не знаю. Ми повинні побідити. Це зрозуміло? Все, зараз спробуємо грати в пас. Ви зараз повинні друг друга розуміти і чувствувати, довіряти друг другу. То есть вы с сегодняшнего момента команда. По свистку начинаем работать. Богдан, внимательней, внимательней. Молодец, Радик. Молодец. Молодец, Бодя, умничка. Нападай на меня, не жди мяча, нападай на него. Давай, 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 давай. Отлично, супер. Все, строимся, пацаны. Чтобы мы не выглядели как беспризорники, тут я взял вам футболки. Все, переодеваемся. Поворачиваемся все ко мне спиной, сейчас пишем номера и знаки опознавания. Понаписывали там все пекухи, ихние погремухи. Там был Питбуль, он же Став. Був сыном, ну, сынок мой. Месі був з одною буквою «С». Месі. Ну, наш український Месі. Потім був Міля Мілєвський. Радік був. Радікуліт. А, і Циган був, Яшка Циган був. Яха. Ну, вроді ще шість чоловік такий. Може, що-то і зростеться. Ми команда? Все. Команда. Ура! Схожих дворових команд у Дніпропетровську немає. Тож підопічним Сереги доведеться грати зі справжніми профі. Триразовими чемпіонами міста командою «Парус». Будуть рвати наші ворота, як свиняку файку, тільки вата летітиме в різні сторони. Ваші суперники йдуть. Здравствуйте. Дима. Сергей. Я понимал реально, что будут серьезные соперники. С самого начала прессинг, понятное дело? 2-3 паса перекатили, можно пробивать по воротам. Не гасят пожестче, чем Саша. Да расслабься, очкуешь. Еще раз говорю, не очкуйте, не ведитесь на их вот эти фантики, что они одеты как клоуны. Злость, уверенность в себе. Жесткость однозначно. Я рассчитывал на их, знаешь, вот эту уличную закаленность, понимаешь, там где-то подтолкнул когось, где-то там кому-то по ножке легонечко, так раз по ножке, легонечко, раз. А судитиме доленосний матч голова Федерації футболу Дніпропетровська Сергій Теодорович. Ще не вмерла лише.
Готовы? Готовы, да. Капитан команды. Не очкуй. Готова команда? Выходим. Все, пошли. Давай, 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 давай. Нет. Поехали! Миля! Сразу. Все, смелей, смелей, пацаны. Смелей, смелей. Пошел по бровочке. Помогайте ему, помогайте. Миля, помогай, он сам ничего не сделает. Який небезпечный момент! Не стойте вместе! Миля, крой сразу! Счет развивался стремительно. Стремительно и не в нашу пользу. Так стремительно, что если бы там было табло, я думаю, что там бы пару этих цифр перегорело. Я сейчас лозину выломаю, я серьезно говорю. Это было издевательство. Я хотів в це время кричати: «Шеф, все пропало, все пропало». Перший тайм закінчився з рахунком 9-0. Пацани, зараз йдемо ва-банк. Ва-банк – це ставимо вже все на кон. Любою ціною гол престижа зробити хоч один. Да! Все, все, на полі. Хорошо, еще раз! Боря, еще раз, Бодя! Молодец, сынуля! Молодец, сильнее! Юра, под... Гравцы паруса порушают правила! Что там происходит? Пенальти. Пенальти пробиватиме 15-й номер! Сына! Молодец, умничка! Это мой самый первый гол в жизни. Радів і дуже радів. Це мій син. Матч закінчився з рахунком 9-1. Але Серега в своїй команді не розчарувався. Для цих пацанів було досягнення те, що вони вийшли на таке поле. Понимаєш, що вони зіграли з таким суперником. Смотрите на ребят і беріть примір. Вот это результат. А вообще спасибо. Итак, Сергей, спасибо за игру. Спасибо вам. Ребята, вы сегодня молодцы. Давайте я вам всем пожму руку. Улыбайтесь. Пожелаю успехов в спорте и в частности в футболе. Что хочу я вам сказать, Сергею. Вы уже собрали хороших игроков, юных начинающих спортсменов. Сегодня вы показали неплохую игру. Я считаю, что сегодня ваше задание можно считать засчитанным. Спасибо. Поэтому я вас поздравляю. Спасибо. Я был счастлив. Хоч Серега и выполнил завдання, та заради здійснення мрії сына готовий продовжити тренерську кар'єру. Теперь мы будем всегда ходить на футбол, и, может, когда-то мы выиграем, и все призы станут наши. До завоевания футбольных трофеев еще далеко. А от до перемоги в хаті на тата Хлестунові все ближче, адже розробник сайтом вже на порозі. Значит, вот главная страница сайта, на которую мы заходим и видим такую картину. Небольшое описание. Внизу ваше видеообращение. Абсолютно оригинальное. В каждый браслет, в каждое изделие вложена частичка души моей жены. Каждый человек найдет для себя что-то свое. Что вы скажете? Классно. Мне нравится, вообще отлично. Цікаво, а что же Вита скажет? Офигеть. Если этот сайт будет смотреть мужчины, то я вам скажу так, я это все не ценил, считал все это несерьезным, ненужным делом. Витусь, солнце. Я очень сильно заблуждался.
Я очень сейчас жалею о том времени, когда я не уделял тебе внимания, когда я кричал на тебя, когда я бежал от тебя. Ну, я критичка, Боже. Я хочу попросить у тебя извинения за все. Мужчина без семьи – это… Я не хотел бы быть таким мужчиной. У меня есть все. Я очень богатый человек. У меня есть красивая жена, любящая жена, которую люблю я. У меня есть двое замечательных деток. Дочечка, сынок. Я сделаю все для того, чтобы ты была самая счастливая. Я сделаю все, чтобы больше никогда из-за моих глупостей у тебя не проронилась ни одна слеза. Я хочу, чтобы ты улыбалась. Я хочу, чтобы ты была счастлива. Я хочу, чтобы ты была рядом со мной. Я хочу домой. Я хочу к детям. Я хочу к мужу. Я просто хочу домой. Все. Щоб остаточно вразити дружину і виконати завдання експерта, к її приїзду, щоб ти знайшов іменно стих і вивчив. Серега вперше за 10 років зазирнув у книжку. Минуточка поезії. І знаю молодість цвітущую твою. Не пощадіть. Начинається класно. Дальше. Не пощадіть молви коварне гонення. Ну к чому от это? За жар души, растраченный в пустыне, за все, чем я обманут в жизни был, устрой лишь так, чтобы тебя отныне надолго, недолго я еще благодарил. Ни хера не понимаю. Ну, я вірша в цій книжці не знайшов нормального. Ну, я не хочу розказати вірша, би було. Я хочу, щоб воно із душі в мене йшло. Тож колишній хуліган наважився на те, чого від нього ніхто й чекати не міг. Я вирішив сам написати. Лермонтов мене не впечатлив. Тобі. Тоді, між… Я как увидела, у меня аж сердце так тык-тык-тык-тык-тык. Эта рубашечка, эти брючки, ну вообще, ну просто красавец. Виточка, любимая моя, очень сильно тебя люблю. Я безумно тебя люблю. Я не могу жить без тебя. Ты для меня все. Это тебе. Сейчас у меня для тебя есть сюрприз. Он такой весь… галантный. Он мне подавал руку, он меня посадил в машину. Это было просто великолепно. Мы поехали на набережную. Ой, это нас ждут. Мы поднялись уже на яхту, а там был накрыт стол, там было так все красиво. Моя жизнь бессмысленна без тебя, без наших детей. Я на него смотрю, я понимаю, что я готова с ним жить тысячу лет и умереть в один день. У меня для тебя есть маленький подарок. Это стихотворение, которое я сочинил сам. Это и романтически, и приятно, и вообще. Это было круто. За все тебя благодарю. За горечь слез и сладость поцелуев. За каждый светлый день и страстные мгновения. Но если б знала ты, как я тебя люблю, в моем закрытом сердце открыта одна дверь. Лишь только для тебя, любимая моя. Сейчас уже видно, это мужчина. Я рядом с ним себя чувствовала королевой.
чего? Привет, привет, зайчик. Скучали. Я за вами скучала. Папа с мамой были счастливы. Хотела, чтобы папа и мама были такие всегда. За цей тиждень Сергій пройшов неабияку школу виживання. І зрозумів, справжня цінність в житті будь-якого чоловіка – його родина. Друзі, фу, гульки, ночний город і все таке, воно вже неінтересне. Я буду спішити домой, діток своїх побачити, з супругою время провести. Я рад, що наконец-то сім'я в зборі. Я думаю, ти і твоя сім'я. Заслужили 30 тисяч гривень. Я щасливий. Любима жена, любимі дітки. Що ще треба?